Ну, ми сьогодні в Берліні, прежде все, це візит наших парламентарів, які по парламентському треку працюють з іноземними парламентарями для того, щоб напрацьовувати відповідні резолюції національних парламентів про підтримку ідеї забезпечення відповідальності за злочин агресії проти України і створення відповідного спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. І також делегація має також завдання спілкуватися з урядами держав, тобто із парламентами, з урядами, покривати всі ці блоки питань. Делегація складається з парламентарів, урядовців, представників громадянського суспільства. Дуже важливо, ми всі тут показуємо One Voice нашого українського суспільства, що створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України – це безумовний пріоритет. Німецька сторона досить обережна, скажімо так, м'яко ставиться до ідеї. Які в нас аргументи, щоб переконати їх? Ми знаходимося в постійному діалозі, в комунікаціях. Ми будемо спілкуватися про це цими днями в Берліні. Я впевнений, що ми зможемо знайти опцію і формулу, і модель, яка буде влаштовувати не тільки Україну, не тільки Німеччину, а й велику кількість міжнародних організацій, держав, тому що зрозуміло, що цей проект має мати серйозну міжнародну підтримку. І маючи в тому числі розуміння і стейтмент заяву президентки Урсули фон дер Ляєн вчорашній, я думаю, що це є хороший бекграунд для нас, щоб ми рухалися вперед.